Насправді, в районі Київської Володимирської гірки є два пам'ятники Святому Володимиру. Оба появились в 19 веке і какое-то время називались Верхній і Нижній. Верхній – той, про який знають усі. Князь Володимир з високим хрестом на п'єдесталі. Цей пам'ятник відкрили 1853 року. Нижній пам'ятник з'явився раніше, на початку 19 століття. І спершу саме його називали пам'ятником Володимира. Правда, він мав і кілька інших назв – пам'ятник Хрещення Русі або колона Магдебурзького права. І стоїть він на місці, де, по преданню, Володимир хрестив київлян. Разом пам'ятники утворюють ансамбль, але, на превеликий жаль, нещодавно обидва потерпіли від актів вандалізму. За що хотіли помститися Святому Володимиру? З вами програма «Артефакти. Ми» – Владислав Дятлов. І Денис Васильєв. Говоримо з академіком Петром Толочко про те, ким був історичний, а не житійний Володимир. Доброго дня, Петро Петрович. Вітаю, Денисе. Сьогодні розмовляємо про великого київського князя Володимира. Володимира Святого, Рівноапостольного, Володимира Красне Сонечко, Володимира Великого. В масштабах страны сегодня очень обширно празднуется День Крещения Руси ежегодно. Имя князя Владимира с большим почтением произносится с официальных трибун. Но есть такой взгляд в народе на события того времени, что викинги захватили мирный славянский народ, навязали ему свою веру рабов и отбросили якобы Русь в развитии, потому что язычество давало большую возможность развиваться в гармонии с миром, и у христианства, у Руси была какая-то, была бы своя другая история, а вот помешали. Так ли это? Ну, схема ця виглядає нібито монолітною, але тут треба говорити про дві проблеми. Ну, перша – це присутність і прихід вікінгів, а друга – це щодо рабської нібито релігії. Да? Я гадаю, що ми обов'язково до релігійного питання повернемося, бо воно одне з центральних у реформах Володимира. А щодо вікінгів, то з нашими предками нічого виключного, такого ексклюзивного тоді не відбувалося. Вікінги по всій Європі, вони мандрували з військовими експедиціями, нападали, чинили грабунки і навіть засновували при цьому цілі нові держави. Ну, що стосується нашої держави, то вікінги її не засновували. Вона створювалася завдяки власному соціально-політичному розвитку східних слов'ян. І коли Олег спускався від Новгорода до Києва по Дніпру, то він уже фактично бачив і заставав всю державну політичну номенклатуру. Були свої міста, де він міняв мужів місцевих на своїх. Був стольне місто Київ. І фактично Рюриковичі, вікінги наклались на соціально-політичну структуру східнослов'янської держави і досить швидко інтегрувалися в наше життя. Володимир Святославич, такий один із останніх вікінгів, і навіть в Росії зняли фільм «Вікінги». Насправді, від вікінгів у Володимира вже практично нічого не було. От давайте разом подумаємо і з глядачами також. Першим київським князем був із цієї династії вікінгів Олег. Олег привіз до Києва малолітнього Ігоря, який від 3-4 років жив і виховувався в Києві серед слов'янського суспільства. Коли він став дорослим, він одружився з псковитянкою Ольгою, слов'янкою. Від цього шлюбу Ігоря і Ольги народився Святослав. Святослав уже має слов'янське ім'я, Святослав.
Святослав одружується із Малушею, і від цього шлюбу вже народжується Володимир. Отже, якщо навіть брати біологічно, то в Володимирі вже лишилося від вікінгів ледве четвертинка. А що стосується світогляду, то це був абсолютно руський князь, слов'янський князь, який жив інтересами цієї держави. І коли йому варяги допомогли в володінні Києвом в 1980 році, то він швиденько випроводив цих варягів із Києва, послав їх в Константинополь і навіть написав візантійському імператору листа, що ти дивись там, розсели їх, щоб вони не були вкупі і щоб вони не наробили тобі лиха, бо то люди такі лихі. Крім крещення, як государственник, чим він сьогодні знатен? Чому так ім'я його возносять? Ви знаєте, Володимир має два важливих епітети. Володимир Великий і Володимир Святий. Причому ці означення йому дали не лише літописці, а і люди. І про нього створювали пісні, там, і оповідання, і називали його Володимир Красне Сонечко. Це, може, один із найшанованіших давньоруських князів, київських князів. Чим він відзначився? Ну, насамперед тим, що він об'єднав всі давньоруські племена, яких було 12, в єдиній системі, в єдиній державній системі. Він послав в кожне князівство одного із своїх синів. І таким чином він таку, зробив із східнослов'янських племен, племенних об'єднаннях, таку монолітну імперію, сімейну імперію Рюриковичів, де в Києві сидить великий князь, а на місцях правлять його родичі. Коли він прийшов в Київ в 980 році, він побачив, що Київ, по суті, беззахисний від кочових племен, від печенігів, які постійно нападали на нашу територію. І він сказав знамениту фразу «Сіні добро єсть мало городово коло Києва, іначе строїть і городи по Зрубіжеві, по Дісні, по Стугні, по Суле, і на селі їх жителями от всіх земель». Демографічного резерву на Півдні Русі не було стільки, щоб заселити ці всі богатирські фортеці, які захищали Київ. Тому сюди прийшло населення і з півночі, і з північного сходу, і з заходу. І це надзвичайно важлива була реформа. Він, по суті, укріпив столичне значення Києва. Тому якби він... Крім цього, більше нічого не зробив, він би і так би увійшов би в нашу історію, як великий князь-реформатор. Але ж при ньому відбулося ще й хрещення Русі на державному рівні. І це надзвичайно велика подія була. Якщо хочете, це такий був перелом у свідомості, в соціально-економічному, соціально-політичному житті від первісності ми раптом, наша держава, наші предки перейшли до ранньокласового суспільства, в якому вже жили всі європейські країни, які прийняли вже християнство давно. І Русь так чи інакше повинна була вписатись в цей ландшафт християнський, світовий, європейський. І по суті, входженням в сім'ю православних країн Візантійської співдружності Русь і маніфестувала своє входження до цього європейського обширу. Володимир Святославич війшов в Європу на перших ролях. Він став володарем великої християнської країни, яка за обсягом, за розмірами
вона була більша Візантійської імперії. А людей сьогодні чаще всього інтересують якраз просто жарені факти. І противники його величия, обычно, вони говорять, що ну от там Полоцька княжна Рогнєда, от він її как-то так взял в жены неправильно, перед этим изнасиловав. Или вот это его женолюбство с гаремами Владимира, еще язычника. Собственно, то, как он воцарился в Киеве и убийство брата, вот вменяют в грех. Ну, как вам кажется, вот может, как в одном человеке может жить вот такой нрав, а потом иной? Знаменитый вислів, что один дивиться в воду и бачить там на дні грязь, а інший бачить зорі, які відбиваються в цій воді. Тому, коли ми говоримо про таких великих людей, як Володимир, то, очевидно, ми повинні говорити і віддавати належне тому, тій величі людини, тому великому, що він зробив для нас, для всієї держави, для народу, а не тому суєтному, дрібному, що зустрічається в житті кожної людини. Якщо говорити про ці його гареми, то, очевидно, він був людиною жвавою, живою і не чурався нічого людського, це правда. Але цей портрет його буквально списаний з портрета Соломона. Це Соломон мав таких багато до 800 наложниць там і так далі. Я також не впевнений, що він їх стільки мав, але літературна традиція так говорить. І наші літописці списали. Біблійська алегорія така. Да. В літописі була така ідея, щоб підкреслити його темне язичницьке минуле з світлим християнським. Противопоставить. Да. А по-друге, середньовіччя була жорстока епоха. І в цій епосі траплялось всяке. І бувало, що і брат брата убивав. Але це і з давніх часів ми знаємо. Каїн убив Вавеля, так що це в житті таке трапляється. Я би додав з приводу оцього контрасту язичника Володимира і Володимира Християнина. Коли розгортався в історії процес встановлення шанування Володимира як святого, це був тривалий процес, це не одночасова якась подія, то церква пам'ятала, що, як зараз є популярний афоризм, у кожного святого є минуле, у кожного грішника є майбутнє. Падав Давид, хоча він знав істину віру в істинного Бога. І навіть якщо в біблійному переданні про Давида є якісь речі, що не співпали б з історичними реаліями, тут важливо усвідомлювати, що от такою є традиція, вона так сприймає долю цього пророка. Падав апостол Петро і покаявся. Гонителем церкви християнської був апостол Павло. От. І Володимир теж от, є людиною, яка пройшла певний шлях. Певний шлях. Тому навіть попри оці епізоди, те, що він зробив, велике, святе для навернення цілого народу до християнської віри і додаткова його піклування про свою країну, да, все це разом вибудовує його образ як і справжнього діяча державного, і справді християнського рівноапостольного святого. А от то, що Рогнєда назвала його грабичем, да? Он, его, правда ли, что он был чуть ли не бастардом? Ну, справа в тому, що до прийняття християнства, очевидно, шлюбу церковного не було. І князі жили і мали по кілька дружин. І ми знаємо, що у Володимира Святославича було кілька дружин. І чехиня, там, і болгариня, і інші. От, і Рогнєді здалося, що Володимир має таке просте походження від рабині. Насправді це не так.
Насправді це така літописна версія, яка нам показує Малушу як ключницю княгині Ольги. Але це не просто ключниця, це економка, це управителька князівського дому, князівського господарства. Це достатньо високопоставлена особа. І тому, якщо Рогнєда і думала, що Володимир не рівня їй, бо вона походила також із князівського варяжського роду, і батько її був князем у Полоцьку, то я думаю, що це не потрібно сприймати так буквально. Очевидно, от аристократка, вікінська аристократка так кинула таку фразу: «Не хочу раби, чи ще раззуті». Бо був такий звичай, коли дружина знімала обув, роззувала, знімала взуття із чоловіка. І вона цим, вона сказала, що от якби за Ярополка, то я би пішла, бо Ярополк має знатне походження, його мама була також знатна. А за Володимира начебто вона не хотіла. Зрештою, Володимир змусив її погодитися бути дружиною Силоміць. Там є така розповідь в літописі, що він начебто її зґвалтував в присутності батьків. Хоча не переконаний, що це могло бути, що це не вигадка тих літописців, які намірено показували його брутальним і темним до прийняття християнства. Пам'ятаючи своє скандинавське походження і звичаї своєї батьківщини, Рогнєда виходила з того, що Володимир – законний син свого батька Святослава, але оскільки, може, матір Володимира була не рівня іншій дружині Святослава, від якої народилися Ярополк і Олег, то Володимир не зможе успадкувати від Святослава київське князівство. Ага, а отже, корисна жінка. Ну, не без того. Доводилося зважувати на те, наперед, так. Так, що наречений з собою принесе. І Володимир був менш вигідною партією, ніж Ярополк, який тоді сидів у Києві. Але просто Рогнєда не врахувала, що прямо у неї на очах оці попередні звичаї в процесі переходу Русі в інший формат, як держави, на ходу змінюються. Встановлюються нові, так би мовити, правила гри. Бабушка Ольга була християнкою, він вроді би як носив це в пам'яті, да? Тому так, бабушка була в нього християнка, але це хрещення розглядається як таке приватне, бо княгиня Ольга була по суті регеншою при малолітньому князі Святославі. Не розцінювалося це як прийняття володарем держави. І це не поширилося на далі. Очевидно, вона в своєму колі виховувала онуків і говорить, що переймався цими її розмовами і Володимир. Можливо, і від Ольги щось пішло, а можливо, це в процесі життя, коли Русь виходила на історичну арену, і Володимир був розумною людиною, і він розумів, що християнство є релігією, яка допомагає такої монолітності держави, бо в Києві сидить митрополит Київський і всія Русі, а в 12 князівствах сидять єпіскопи. І це справді було так. І в окремі випадки, в окремі періоди оця монолітність церковна була навіть сильнішою за монолітність князівська. Князі чубилися, сварилися, воювали.
А церква тримала все докупи. І митрополит Київський нерідко говорив князям: «Сей на племінники от'яли отчину вашу, але би ви потрудились». От він давав вказівку, що там десь на Галичині, чи що угорці прийшли, чи якісь інші хлопці, захищайте свою отчину свою. Тому Володимир розумів значення церкви, де і оточення його вже зрозуміло. Щодо Ольги, те, що вона сприяла засвоєнню Володимиром перших уявлень про християнство, це така житійна схема, а географічна. Але в руській дійсності того часу, якщо народжувався у князівській родині хлопчик, то перші роки він був при матері, а потім, ну, це майбутній князь, його треба виховувати вже чоловікам. До нього приставляли наставника, ну, в даному випадку це був Добриня, широко відомий літописний. Богатир. Так. Прототип богатиря. Потім богатир. Да, да. І він займався, бо дядя Володимира він був. Він брат Малуші. Бо батько Святослав, він майже постійно був у військових експедиціях. Він мріяв про величезну імперію, де Подніпров'я було б лише складовою. От, він мріяв і про частину імперії на Балкан. І якщо, ну, уявно щось домалювати, гіпотетично, то так, ми можемо вважати, що пам'ятав Володимир бабусю, наприклад, коли вона молилася, аби печеніги не взяли Київ, бо під час однієї з кампаній Святослава на Балканах печеніги оточили і ледве не взяли Київ. А такий вже прямий підхід до християнства у нього міг відбутися пізніше під впливом інших подій. По-перше, от коли він вже став київським князем, укріпив кордони, створив каркас держави, все, чого він хотів, він все це мав. І раптом небезпека. Все це захиталося однієї миті. Це коли на нього вчинили невдалий замах Рогніда. Він побачив, що потрібна якась інша допомога, щоб почувати себе більш впевнено. І це могло бути поштовхом для нових таких світоглядних змін. Крім того, дійсно, навколо Русі тоді майже всі сусіди вже сповідували єдинобожні релігії, вже відійшли від язичництва. Ну, а може останньою такою краплею в його цих спостереженнях було те, що за 5 років до хрещення Русі в Києві сталася ця відома трагедія, коли загинула варязька родина, батько варяг, найманий дружинник, не віддав свою дитину на капище. І якщо до цього Володимир міг більшість християн уявляти собі як представників ромеїв, таких трошки підступних, Федор Іоанн, так, ромеїв, греків, чужинців. Але тут він вперше побачив на власні очі героїв християн, людей принципових, які готові віддати життя, але от не зректися своїх поглядів. Не стільки героїв, скільки мучеників. Мучеників за Христа. Тут багато чинників, і навряд чи ми зможемо збагнути, як це відбувається. Щось від бабусі, щось від життя, від того оточення. Він бачив, що Візантія – це така світова імперія, Константинополь – місто, в якому розвивається культура, релігія, філософія, навчання. І тому, очевидно, у Володимира було бажання прилучити свою країну до цього. Тим більше, що вже впродовж цілого століття майже християнство проникало на Русь. Ще в часи Аскольда і Діра, в 860 році, вже відбулося якесь хрещення Русі, і патріарх Фотій в окружному посланні говорив, що руси войовничі, горделиві, зрештою прийняли від нас християнство і прийняли ієрарха. В
часто, когда говорят о выборе Владимиром христианства, приводят смешливую такую цитату: «Руси есть веселье пити». В літописі, в повісті минулих літ, є ціла повість обрання віри, вибору віри Володимиром Ростиславичем. І там розповідається, як до Києва приходили місіонери від різних країн. Мусульмани сказали, що у них забороняється пити вино. І Володимир сказав, що ну да, може, і хороший ваш закон, але у нас на Русі не прийнято так, щоб обійтися без кріпких напоїв. І ця фраза справді є в літописі. На Русі є веселье піті, і не можемо без цього бути. Я не думаю, що це погано характеризує і Володимира, і наших пращурів. Справді, ми знаємо, що в інших країнах, може, такої фрази немає. Апели, дай Боже, і сьогодні французи п'ють більше, ніж ми. Я думаю, що це швидше говорить на користь і Володимира, і його оточення, що вони справді мусульманство їм не підходило, а треба було якусь фразу сказати, чого ми не схиляємося до вашої месійності. Є така фраза, але я в ній не бачу нічого поганого. Веселье піті – це не про вино лише, це про бенкети. Бенкети, вони наближали людей, згуртовували їх. Для Володимира саме в той час і важливим було наблизити владу до людей, а після хрещення то він як такий щирий неофіт і мріяв, щоб ну, певною мірою всі мусять відчути себе братами і сестрами. І є така думка, що ані до Володимира, ні після нього не було такої консолідації влади і народу в нашій землі, до речі. Щодо іудейства, окрім того, що він знав вже біблійну історію про вигнання римлянами іудеїв з Палестини, то нещодавній перед його очима був приклад, коли зникла ціла держава, Хазарський Каганат, а там теж сповідували іудаїзм. І це для нього теж було ніби знаком, що якщо щось з релігією може бути не так, якщо держава не вціліла, а він для своєї держави хотів стабільності, передбачуваності. Щодо мусульманства, так, воно вимагало докорінної такої ломки усіх усталених звичаїв. І знов-таки, а йому треба було консолідувати свою країну, підтримати ці звичаї. Щодо вибору між християнами західними на той час і східними, бо тоді ще не відбувся остаточний розкол між католиками і православними, але вже існували два полюси християнського світу. Був папа римський і в Західній Європі була священна Римська імперія німецької нації, і на Сході була Візантія з Константинопольським патріархом. Володимир був освічений у дипломатичних нюансах, і він знав, що німці на той час панували в Священній Римській імперії, і розповсюдження християнства, зокрема, на прибалтійських слов'ян, воно не уникало примусу. Були повстання проти цієї політики. А богослуження і віровчення – все було пов'язано з латиною. І навпаки, візантійський досвід на той час. Візантія дуже далеко, вона не зможе там воювати проти Росії, якось її підкорювати. А от переклади, які відбулися за 100 років до Володимира з грецьких книжок богослужбових і Святе Письмо, відбувся переклад на слов'янську мову в Моравії, в Болгарії. Тобто можна було поширювати християнство рідною, зрозумілою слов'янською мовою. Отже, він врешті між всім іншим, приватним, і зробив такий вибір. Владислав далеко відійшов від Русі є веселье піті, але справді він і сказав це, що Володимир практикував щонедільні
банкети на великому князівському дворі, на які збирався фактично весь Київ. Ходили ці люди, які закликали людей йти на банкет. А ще цікаво, що були ж і хворі, і немічні. То Володимир наказував хворим і немічним розвозити по домам ці напитки і яства, які були на Великокнязівському дворі. Тому це справді не вульгарна п'янка, а це таке державне дійство. Благотворительність, да, практично. Да, схоже. Откуда тоді береться цей стереотип о том, що сейчас, да, о том, что это вот религия покорности, чуть ли не пацифизм, это христианство. Если христианские империи того времени, ну вот Владислав говорил о Священной Римской империи, Византия все время воевала, и у Святослава были с ней проблемы. Да, было рабство, было иерархизованное суспильство. Да, было иерархическое общество и рабство, в конце концов. Ну, прямо сказать, что... Это было некое арабское сознание по сравнению с русским порядком. Угу. С чего эти стереотипы возникают? Ну, вы знаете, було рабство. Справді, середньовіччя, я вже говорив, час був жорстокий. Все справді було, але була і християнська віра, було гуманістичне християнське віровчення. Воно не було всесильним, очевидно, воно не могло відразу змінити дійсність, яка була тоді. Але я вважаю, що воно відіграло свою величезну позитивну роль. Принаймні, от на прикладі нашої держави, Київської Русі, це абсолютно чітко простежується, як християнство своїм вченням робило монолітним суспільство. І русич, і православний, по суті, були синонімами. Тому, очевидно, ми не можемо пред'являти якісь претензії до християнства, і, зокрема, до православ'я, що вони не змогли збудувати такий світ суцільного благоденства, але безперечно, що християнство, його віровчення, його розгалужений клір по країні облагороджували суспільство і допомагали йому успішно розвиватися. А я вже не говорю про те, що разом з християнством прийшла література, писемність, архітектура, мистецтво, ці знамениті фрески, мозаїки, які в Софії Київської до сьогоднішнього дня, якими ми милуємося. Це все прийшло із візантійським православ'ям на Русь. Тому було і те, було і інше. Ну і бачите, перед Богом були всі рівні. І раб Божий князь, і раб Божий його слуга. Таким чином оце вчення християнське, воно начебто возвисило чоловіка знизу. Урівнювало, да, і підносило. І в цьому визначенні раб Божий не було поганого змісту. Це людина, яка сповідує, яка вірить, яка є набожною і благочинною. Це велике має значення, бо часом в літературі говорять, ах, нам нав'язали, незвичайно нам, не відповідно нам, нашому світогляду, віру. От якби ми лишалися в язичництві, то це було все наше. Але багатобожжя давно пережило себе. Воно стало неможливим, воно стало гальмом в розвитку суспільства. Тому не потрібно ідеалізувати язичництво. Воно справді
було свій світогляд. Світогляд воно служило вірою і правдою впродовж віків і навіть тисячоліть. Але прийшов час, коли воно мусило поступитись місцем монотеїстичній вірі, релігії. І світ уже змінився навколо нас. І заслуга Володимира та, що він відчув це. І не випадково ми відзначаємо цю подію хресними ходами від лаври до пам'ятника святому Володимиру, і відправами там. І це справді це той духовний зв'язок між нами сьогоденними і нашими пращурами, які жили в X столітті. А ті замахи на пам'ятники Володимиру, які мали місце, на превеликий жаль і сором для нас у Києві, це якраз прояв того дикунства, з якого Володимир колись наших предків виводив. Пам'ятники Володимиру Великому. Останніми роками, коли боротьба з історичним минулим стала в Україні особливо лютою, під гнів руйнівників потрапили й пам'ятники Хрестителю Київської Русі. Вандали пошкоджували барельєф, обливали фарбою старовинний пам'ятник на Володимирській гірці, встановлений ще в 1853 році. Кожна нація, кожна країна має право на своїх подонків, або як, або неумних людей, або людей, які, може, йому завидують, що він так добре зробив. Я не бачила, хто оскверняє, ну, я вважаю цих людей маргіналами. Оскверняти пам'ятники, якими б вони не були, по тих чи інших причинах, це, ну, не можна. Это как бы некрасиво, не культурно. Они стоят, они напоминают нам о чем-то. Они все-таки несут какую-то информацию для нас, для наших детей, потомков и всех. Чтобы мы помнили о той же Христении Руси, о том же Владимирской горке, это же парк. Он же тоже, по сути, памятник. Ну что вандалы? Вандалы, они не только на этом памятнике. Они где хотите могут сделать вандализм, правильно? И лавочку повредить, и дерево срубить. Я считаю, что просто это невоспитанность. Нельзя попрыгать. Раз поставил, должен стоять на месте. Вот так. С нашей насыщенностью цифровой жизни люди какую-то отдушину получают благодаря этому мужчине. Киевская Русь приобщилась к православию мировому. И с этого момента я считаю, что начался самый ее расцвет. Надо чтить память наших предков. И восхищаться, все-таки это произошло, все-таки объединил племена, чтобы не воевали, чтобы был мир. Дякую вам, Петро Петрович, дякую, Денисе. Це була програма «Артефакт». Залишайтеся з нами. І подякуємо глядачам, якщо вони нас слухали, правда? Спасибо, очень интересно.